Пані та панове, мадам енд місьє, леді та джентльмени, ми вітаємо вас з наступаючим новим роком. Залишилось дуже небагато часу, аби підбити підсумки, оцінити теперішнє своє становище та розпланувати новий 2008 рік. А це 366 днів радості та посмішок, які ви зможете подарувати своїм рідним та друзям. Дівчата, не хвилюйтесь, це все неодмінно буде. А зараз потрібно святкувати, адже недарма кажуть, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Я з тобою повністю погоджуюсь. Саме тому Новий рік ми зустрічаємо з успішною та талановитою молоддю. А це артисти і телезірки. Ті, хто дарують нам щастя і радість кожного дня і роблять з нашого життя свято. Ну все, годі балаканини, давайте святкувати. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. А зараз сюрприз. Зустрічайте фіналіст телепроекту «Шанс» Андрій Романіді. Місяць в темні коси, нічка заплила. Ходить, губить перли роси, в травах край села. Ходить, губить перли роси, в травах край села. Срібен місяць в темні коси, нічка заплила. Дорогі жителі Хмельницької області, з Новим роком вас, з Різдвом Христовим вас. Бо ж ми українці, ми сильна є нація, нас навіть настерла з землі радіація. І будьте щасливі разом з діточками, хай смутку і кривди не буде між вами. З Новим роком, я вас вітаю. Ця птахою тривога в серце молоде, б'ється птахою тривога в серце молоде, що не гляне на дорогу, ні, нема не йде. Срібен місяць в темні коси, нічка заплила. Впали роси чи то сльози в травах край села. Впали роси чи то сльози в травах край села. Срібен місяць в темні коси, нічка заплила. Срібен місяць в темні коси, нічка заплила. Надійний партнер новорічного вогнику – ресторан «Загадка». Зустрічайте володарка гран-прі всеукраїнського фестивалю «Червона рута» Дар'я Дуденець.
there is all I'm taking with me. So goodbye, please don't cry. We both know I'm not what you need. Дякуємо за підтримку приватному підприємству «Празднік». Хай радість і добро несе тиха ніч свята, хай освітлює вам шлях зірка золота, а у небі зорепад справджує бажання, щастя вам, веселих свят, миру і кохання. З Новим роком, господаряне! Ніч казкова, дін-дон, як у казці.
кружляєм дивнім танці, розпашілі наші лиця, розшампанило сповінця, зустрічає. Чи солянка, картопля по-домашньому, відбивна свина, фірмовий салат з орепат, фреш апельсиновий. Вам, дівчино, борщ український, картопля фрі, відбивна коріна, салат від шефа, коктейль молочний. А звідки ви знаєте? Ми знаємо все про бажання наших клієнтів. Для вас танцює віце-чемпіонка України зі спортивного танцю, друга принцеса міжнародного конкурсу краси «Міні-міс Слов'янка» Вікторія Ковальська. Thank you.
Подоляни, я вас хочу поздоровити з Новим Роком і Різдвом Христовим. Побажати вам все найкраще і щоб ваші оселі завжди було добро та мир. А зараз для вас співатиме дівчина, яка з першого погляду завойовує серця хлопців. Як ви думаєте, хто це? Людмила Недичук! Любі мої, я хочу побажати вам в новому році, насамперед, міцного здоров'я, успіхів у всіх ваших задумах і, нарешті, шаленого кохання. І хай береже вас Бог. З Новим роком! Назви мені ім'я своє, нам доля шанс лиш раз дає, лише на мить я зазирнув глибокий вир очей прекрасних твоїх. Скажи, що ти на все життя, і що не буде вороття до самоти, що на челе зокрає серце і палить душу вогнем. Я відпущу тебе піти безкрайні зоряні світи. Я не попрошу, чути неодмінно те слово, що звучить чарівно, як музика, не заглушити її. Я відпущу тебе любити безкрайні. Пробач мені за кожен страчений без тебе день і час, за Боговін, що розведе, з'єднає нас останній раз. Одну, за мить одну.
Надійний партнер новорічного вогнику – ресторан «Загадка». Зустрічайте! Переможниця численних конкурсів, одна з кращих виконавиць східних танців – Константинова Даша! Любі друзі, я хочу вас привітати з Новим роком та побажати всього найкращого, тому що всі ваші найзавідніші мрії збувалися в 2008 році. З Новим роком! Чи солянка, картопля по-домашньому, відбивна свина, фірмовий салат «Зорепад»,
Перша постіною. Вам, дівчино, борщ український, картопля фрі, відбивна коріна, салат від шефа, коктейль молочний. А звідки ви знаєте? Ми знаємо все про бажання наших клієнтів. А зараз новорічна несподіванка. Для вас співатиме ексклюзивно Павлюк. Не дивуйтесь, не Олена, а Руслана. Зустрічайте, Руслана Павлюк! Занесло дорогу снігом, за рікою ні душі, нету сила сладка неги, милий, милий, поспеши, не найти былое щастя, поскажи. Горит моя надежда, словно поутру свеча. Обними меня, как прежде, утоми мою печаль. Замирает мое сердце по ночам. Три зимы. Дорогі хмельничани, з Новим роком вас, з Різдвом Христовим. Нехай усі негаразди залишаться у році тому, що минає, а Новий рік принесе вам багато щастя, любові та тепла. З Новим роком! Ми дякуємо за підтримку приватному підприємству «Празднік». Наступна виконавиця – учасниця телепроекту «Шанс» Альона Мороз. Там, где всегда мороз, трутся спиной медведи, а земную ось мимо плывут столетия, спят подо льдом моря, трутся спиной медведи, вертится земля. Верьте земную ось, чтобы влюбленным раньше встретиться пришлось, чтобы однажды утром, раньше на год или два, кто
кто-то сказал кому-то, главные слова. Ливнем, раньше придет рассвет, и для двоих счастливых много-много лет. Будут сверкать зорницы, будут ручьи звенеть, будет туман клубиться, белый как медведь. Всегда мороз, трутся спиной медведи, а земную ось мимо плывут столетия, спят подо льдом моря, трутся спиной медведи, вертится земля. Надійний партнер новорічного вогнику – ресторан «Загадка». З Новим роком, з Різдвом Христовим! Щастя вам, здоров'я, кохання! Сьогодні праздник у дівчат, сьогодні будуть танці, і щоки дівушек горять, з утра горять румянці. Стоят девчонки, стоят в сторонке, платочки в руках теребят, потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. А парни важностью полны, придирчивы, ужасны, и остаются вдоль стены пришедшие напрасно. Стоят девчонки, стоят в сторонке, платочки в руках те ребят, потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят, потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Сегодня пусть не повезло девчонкам от чего-то, они статистике назло опять придут в субботу. Стоят девчонки, стоят в сторонке, платочки в руках те ребят, очень жаль, что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Очень жаль, что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Ребят, очень жаль, что на 10 девчонок по статистике 9 ребят, потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Ай-яй-яй.
нам, будь ласка. Вам хоче солянка, картопля по-домашньому, відбивна свина, фірмовий салат «Зорепад», фреш апельсиновий. Вам, дівчино, борщ український, картопля фрі, відбивна коріна, салат від шефа, коктейль молочний. А звідки ви знаєте? Ми знаємо все про бажання наших клієнтів. Зустрічайте Вікторія Ковальська та Артем Осташевський. Знаєш, много лет назад я би не змогла сказать, що з тобою лиш хочу я танець та танцевать. Щастя, здоров'я, успіхів у житті і щоб ваші мрії у 2008 році усі здійснилися. Гарна, неповторна. Знаєте, про кого це? Про кого? Це учасниця телепроекту «Шанс» Тетяна Рябініна. Давайте її зустрінемо. Вечер ворожит за околицей, то ли полночь разлилась за окном. Сердце тихонько стучит, да не колется. Ой, ой, мне смешно, смешно, смешно. Белая зима началась внезапно. Вышла и метет, метет, метет. А я решу сама, что мне делать завтра. А завтра Новый год. А белая зима началась внезапно. Вышла и метет, метет, метет. А я решу сама, только снега намело, что не верится. Столько звездочек зажглось, чем тушить. Может, я спрошу совет у метелицы. Ой, ой, как же быть, любить, любить. А белая зима
случилось внезапно. Вышла и метет, метет, метет. А я решу сама, что мне делать завтра. А завтра Новый год. Дякуємо за підтримку приватному підприємству «Празнік». Прощаючись з 2007 роком, вступаючи в рік новий, бажаю усім подолянам щастя, добра, любити життя, творити з нього пісню і насолоджуватись ним кожен день і час. Нехай свіча високодуховності, любові, добра, запалена на світанку Нового року, горить незгасаючим полум'ям у кожній домівці, у кожному серці, яке б'ється і битиметься на цій землі. З наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим! Я піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру зворів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах, на Кичери і в Діброви, і дізнався, де твоя мила. Карі очі, чорні брови. Thank you.
Надійний партнер новорічного вогнику – ресторан «Загадка». Дівчата, а зараз на сцені справжні чоловіки. Шоу-балет «Dream Team». Well, here we go, champ. We made it. This is Moscow, baby. Hello, Moscow! Well, it was a long flight, but it's gonna be a short flight, baby. Come on, champ. Удачный бой, брат. Покажи мне все, что можешь. Не вопрос. Шановні подоляни, вітаємо вас з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Хочемо побажати вам щастя, здоров'я і кохання у кожному домі. Нехай всі заповітніші мрії здійсняться у Новому році. З Новим роком! Since that night we've been together, lovers at first sight, in love forever. It turned out so right for strangers in the night. Just a glance away, a warm embracing dance away. Joker's getting wild, baby. Yeah! You know he's gotta be sick of the week. Взагалі, кожного з нас своє щастя. Хтось знайшов себе у танці, хтось у співах, а хтось на телебаченні. Для когось за щастя праця на заводі чи в офісі. А комусь взагалі постійно подобається лише вчитися. Або мріяти.
Та і це, зрештою, не головне. Важливо, аби мрії здійснювались. Звісно, будуть здійснюватися. Лише потрібно цього дуже-дуже захотіти. Ну що ж, любі наші, ми бажаємо вам, аби наступаючий 2008 рік приніс вам багато приємних несподіванок. І щоб найшаленіші мрії обов'язково здійснилися. З новим роком! Тільки часи полночь проб'ю. Чудо, как в детстве случится. Счастье тебе встретиться вдруг синею-синею птицей. Старая сказка вернется на что? Мудрой любовью и вечным добром. Может быть, стоит начать все сначала и не жалеть об улом. Мелочи дней и суету память оставила в прошлом. Будем с тобой в новом году думать о чем-то хорошем. Старая сказка вернется на что? Мудрой любовью и вечным добром. Может быть, стоит начать все сначала и не жалеть о былом. Завдяки телепрограмі «Молодіжна лінія» мої мрії здійснилися. Тому я бажаю вам, щоб в новому році ваші мрії здійснилися. Щастя вам, здоров'я. З Новим роком! Пусть в эту ночь каждый из нас станет хоть каплю добрее. Пусть в эту ночь искренность глаз наши сердца отогреет. Старая сказка вернется в наш дом, мудрой любовью и вечным добром. Может быть, стоит начать все сначала. Из далекого детства.
Шановні хмельничани, ви там ж подоляли. Люди, дайте сказати, я піду все. Так і зараз би сказати. Головне, поки не знаю. Можна. Бо ж ми українці, ми сильна є нація. Простіть. Ой, мальчики. Так. Ахай.